Ну, а зараз ми можемо дізнатися, що відбувається у центрі столиці в ці хвилини. Там працює наш кореспондент Михайло Колєсніков. Він на прямому зв'язку зі студією. Михайло, вітаю тебе. Розкажи, будь ласка, як змінилася ситуація останнім часом? Вітаю, Ольго. На Майдані щогодини людей стає більше. З трибуни лунають заклики політиків, активістів. Час від часу виступають співаки. Ну і півгодини тому велика група мітингувальників із нардепами-свободівцями на чолі вирушила до Печерська пікетувати Київську обласну раду, де повинна проходити позачергова сесія. Очільник ходи, нардеп Андрій Єлєнко, нам сказав, що захоплювати будівлю вони не збираються. Це буде мирний пікет та блокування входів до будівлі. От. Також слід зазначити, що Хрещатик став пішохідною зоною. Він заблокований з боку Європейської площі барикадами, а з боку Бесарабської стоять автівки, які не пропускають інші автомобілі. Ну і на самому Майдані продовжують встановлювати намети. Ми поспілкувалися із тими, хто провів ніч у спальниках. Це здебільшого студенти Києво-Могилянської академії та КПІ. До речі, студентів сьогодні тут дуже багато, набагато більше, ніж раніше. І в ці хвилини я бачу натовп продовжує прямувати вверх по вулиці Інститутській до будинку уряду. Там саме зараз вийшли керівники парламентських фракцій. Ми бачили Віталія Кличка, Арсенія Яценюка. Вони виклали свої позиції, свої вимоги голові Верховної Ради стосовно зміни уряду. Ну, чекають наразі рішення. Ну і слід зазначити, що облога Кабінету міністрів триває. Там, за різними даними наших колег, від 2 до 5 тисяч мітингарів. Проходить все мирно, ніяких провокацій поки що не було. Студія. Сказати приблизно, скільки правоохоронців зараз у центрі столиці? Михайло, скільки правоохоронців у центрі столиці? Ольго, правоохоронців, в принципі, поки що небагато, але нам відомо, що на околицях і на невеличких вулицях центру стоїть дуже багато автобусів із «Беркутом». Наразі вони сьогодні, ми сьогодні бачили лише «Беркут» біля на Банковій, там, де вони і стоять, і 4 автобуси «Беркути», які стоять на дворі Кабінету міністрів. Нам повідомляли, що в центрі є проблеми зі зв'язком. Ти можеш це підтвердити чи спростувати? Так, Ольга, тут дуже великі проблеми зі зв'язком. Фактично немає мобільного зв'язку. Тут багато хто з людей підходять, скаржаться, бо вони не можуть дозвонитися до своїх родичів в Києві, в регіонах. От, багато хто з колег не може вийти на зв'язок зі своїми студіями, в тому числі колег з іноземних телеканалів. От, і в нас нам дуже пощастило, що ми, власне, змогли вийти на прямий зв'язок. Дякую, дякую, Михайло. Нагадую, це був Михайло Колєсніков. Він зараз у центрі Києва, де триває акція протесту. Прямі включення з Майдану дивіться і в наступних випусках новин.